Не міг знайти відповідь, що робить людину настільки переконаною своїй в тому, що вона робить. Чому наші люди, наші солдати, от та перша хвиля добровольців, вона була настільки заряджена, і я потім зрозумів, то це можливо тільки тоді, коли людина абсолютно точно переконана в тому, що вона робить свою справу, що правда на її боці, що правда на нашому боці. І саме це робило наших солдатів, наших бійців людяними, добрими. А саме це робило наших солдатів і вирізняло від тієї сторони. І це також правда. Багато запитують також, чи є в книжці герої-сепаратисти. Я чесно відповідаю, що героїв-сепаратистів там немає, тому що про героїв-сепаратистів хай пишуть письменники-сепаратисти. Я буду писати про українських солдатів. А можливо, це неправильно, і хіба я не хочу залізти до них в голову і написати про них, що вони думають. Для мене це не питання, тому що для мене все просто. Люди взяли зброю на території країни, які не громадянами, якими вони є, тобто вони порушили закон, і про що тут ще можна говорити. І це принесло горе мільйонам людей. Тому я думаю, що такі книжки будуть колись написані. У мене є люди з того боку, які спілкуються, допомагають і так далі. Є російські солдати і офіцери, які не тільки вбивають українських солдатів, а вчинять військові злочини, тобто добувають поранених, давлять їх танками. І це все це фактичне свідчення наших солдатів, наших бійців, в тому числі батальйону «Херсон», де я буду завтра. Я приїжджав в Херсон, коли збирав матеріал. Але є росіяни, які рятували наших бійців. Є хлопці, які рятували життя нашим солдатам, і є офіцери, які ставали перед танками і казали, смерті ранених здесь не буде, тільки через мою труп. І таким чином наші хлопці виживали, хоча вони вже лежали на асфальті, і їх хотіли їх переїхати БТРом. Це також хлопці розповідали, це реальні факти, на жаль. На жаль, війна має таке обличчя. Тут є три головних герої. Це Грім з батальйону «Донбас», Мурка, медсестра з Одеси, яка просто в свою відпустку приїхала допомогти знайомим, потрапила в оточення, потім була поранена, тяжко поранена, потім потрапила в полон. Була звільнена через три дні, ледь вижила, лікувалася в Литві, в Польщі. Я з нею зустрічався місяця три назад, коли в Одесі була презентація. У нас типовим одеським гумором коментую, що навіть не те, що там нема у неї там учасника бойових дій, навіть учасника АТО немає у неї. Ну, що зробиш, каже вона. Це таке життя, вона продовжує жити, працювати, лікувати хворих, допомагати лікувати хворих, не втрачає оптимізму, і такі люди реально заряджають тебе більше, ніж скривлення в інтернеті чи в Фейсбуці, все пропало. Ну,